Дитячий майданчик по третьому провулку Кривоноса-1, що у районі Бобровиці, тривалий час стоїть порожній. Батьки з дітьми останнім часом вимушені шукати інші місця для розваг. Олександр з маленьким сином Богданом тільки-но вийшли з під'їзду. Вирішують, повертатись додому чи йти подалі звідси, адже місце поряд з будинком вважають небезпечним. Хімія дихати ребенку точно вредна. Як вітер дує, ми збираємося і уходимо або подальше, або додому йдемо. Приходиться нам пережидати. Когда перестанет вонять. Это хорошо, когда ветер в обратную сторону, а когда в нашу сторону, невозможно. Знаходиться. Батько з сином, як і всі інші мешканці цього житлового масиву, протягом 2 років потерпають від запаху паленої пластмаси. Жителі впевнені, забруднюють повітря і отруюють їх канцерогенні відходи. А летять вони з приватного ливарного заводу, що розташовується на землях, які належали радіоприладному заводу, в 200 метрах від їх будинку. Появилось таке підприємство «Символ», яке називається «Ливарня». То есть это металлургическое предприятие, участок, как угодно можно назвать, который из металлолома плавит металлолом и с него делает какие-то металлические изделия. Ливарня, по сути, и при том это не чистый металл, а это ржавый металл. И вот этот запах горелого пластика, особенно когда ветер, роза ветров юго-западная, все стоит здесь. Литейное производство. Это одно из самых грязных производств. И самое тяжелое – это фенолы и формальдегиды, которые как раз имеют запах горелой пластмассы. У нас голова болит, що дихати нечим. Люди кажуть, неодноразово намагалися самотужки владнати проблему. Зверталися до представників заводу, вимагали вжити якихось заходів. У відповідь – одні обіцянки. 2 роки минуло, а їх скарги і досі ігнорують. У відчаї вони почали оббивати пороги різних інстанцій. Во-первых, в Держпродспоживслужбу. Туди ми писали 2 роки. И писем, наверное, 5. Мы обращались в Державную экологичную инспекцию в Черниговской области, которая вот нам прислала ответ, что да, они работают без дозволу, что приняты меры. Оштрафований руководитель производства. В екологічній інспекції телефоном підтверджують. Дійсно, за результатами перевірки виявилося, що підприємство не має дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. На власника наклали штраф і зробили припис з вимогою отримати цей дозвіл до 1 січня 2021 року. Ми вже вийшли на перевірку. Це було з 11 серпня перевірка. По її результатам встановлено, що підприємство не має дозволу на викиди. За відсутність дозволу передбачено адміністративне стягнення у розмірі 136 гривень – це максимальна сума за дане правопорушення. Коли буде у них дозвіл, тоді вже будемо виміряти, чи вони дотримуються тих нормативів, які їм дозволом встановлені, чи не дотримуються. В екоінспекції зазначають, що згідно з чинним законодавством, без дозволу підприємство не має права працювати. А якщо працює, то вже порушує закон. Якщо вони не отримують дозвіл у встановлений термін, будемо розглядати питання щодо призупинення діяльності в судовому порядку. Власник Дмитро Акішин виправдовується. Без відповідного документу працював, бо думав, що на його завод поширюється документація, яку має Чезара. Чоловік стверджує, на перевірку екослужби зреагував і вже оформлює потрібний дозвіл, який готовий буде у найближчий час. Своєї провини у проблемі забруднення повітря він не визнає. Нет никаких нарушений, в принципі, нет вообще вибросів, які могли б как-то влиять или быть опасными для окружающих. У нас есть и санитарные. На всю продукцию, на все сырье, которое мы покупаем, у нас есть разрешение санэпидемстанции Украины. Мы переплавляем металлолом. То есть металлолом, он не при процессе переплавки, он не выделяет никаких веществ. Никаких. Угу. То есть печи у нас не химические, не металлургическое производство. Оно идет, нагревает, переплавляет, то есть не происходит никакой химии. Этот запах, если он и есть, то он не вреден. Чоловік показує результати лабораторних досліджень повітря, що проводилися влітку біля будинку мешканців. І хоча в документах порушень не зафіксовано, жителі впевнені, результати необ'єктивні, адже заміри проводилися в той час, коли підприємство не працювало. Був у нас момент, коли приїжджала служба, совершенно без всяких обознавательних знаків, сказали, що
что их ДПСС, фирму, символ ДПСС, ну, так сказать, обязала сделать замеры. Замеры делали в 9:30 утра. Тишина стояла мертвая, то есть вытяжка не включалась. Был жаркий день, вытяжка не включалась. Померили чистый свежий воздух и звук, уехали через 20 минут, включили. Я считаю, що це зговор. Наразі на ливарному заводі фахівці Держпродспоживслужби перевіряють дотримання всіх відповідних норм на виробництві, проводять дослідження. Про хід експертиз ми повідомимо згодом. Та що б там не виявилось, опускати руки люди не збираються. Кажуть, йтимуть до кінця. Якщо якість повітря не зміниться, звертатимуться у найвищі кабінети.